Спонсор показу – Рокитнівський скляний завод. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про місто Луцьк. Нам вдалося розшукати цікаві світлини, які датуються 1930-ми роками. Усі вони сьогодні зберігаються у одному із найбільших варшавських архівів – архів нових актів. На першій світлині ми можемо побачити лютеранську кірху. До цього часу збереглася ця архітектурна споруда. Знаємо, що у радянський час вона потерпіла від пожежі. А на цьому фото також цікавим є один елемент – це автентичні двері, яких сьогодні в кірсі немає, проте вони є на цій світлині. Зверніть увагу також на саму архітектурну споруду. Коли до нас зараз приїздять туристи, зокрема із Німеччини, Чехії та США, то вони дивуються, наскільки гарно збережений інтер'єр, а також сам фасад будівлі. На другому фото ми можемо розгледіти вигляд на місто Луцьк із річки Стир. Насправді така панорама вражає, адже за рахунок того, що річка виглядає такою повноводною, а хочу зазначити, що у міжвоєнний період вона була судноплавною, про це ми вже розповідали в попередніх програмах, то дуже гарним є місто. На жаль, сьогодні в зв'язку із посушливим літом, а також із різними екологічними проблемами, води у річці Стир набагато менше. Проте такі фото вони нагадують про те, що треба берегти нашу природу, тому що річки, чиста вода – це дуже важливо. Бачимо одну із панорам на старе місто, зокрема. Хочеться сказати, що такі панорами, вони з'являлися під час весняних повіней, коли води у річках Луцька, Волині прибувало, і вона розливалася. Нам, звичайно, на фото це все дуже подобається, проте місцевим мешканцям це все-таки складало певні труднощі, адже все-таки затоплювались підземелля, затоплювались льохи, а також саме перші поверхи. І будівлі від того страждали. Проте панорами, звичайно, вражають. На цьому фото ми можемо побачити центральну частину міста Луцька, зокрема костел Петра і Павла, а також будівлю, в якій свого часу знаходилась і українська школа, та інші адміністративні установи. Але у 30-х роках там саме знаходилось повітове управління поліції у місті Луцьку. Саме так підписана ця світлина, і можемо побачити якраз працівники цього управління, які стоять на фоні будівлі. Наступна добірка фотографій стосується параду поліції на вулицях міста Луцька. Ми можемо розгледіти вулицю Лесі Українки, яка в ті часи мала назву вулиця Ягелонська. Також можемо побачити територію, яка дотична до театрального майдану, зокрема біля Свято-Троїцького собору, а також зможемо побачити велику замкову площу і на ній шикування луцьких поліціянтів. Такі паради викликали зацікавлення з боку місцевого населення, адже дітлахи, а також дорослі, виходили на вулицю і спостерігали за тим, як крокують поліціянти. Вулиця Лесі Українки – у ті часи була не пішоходною. І там постійно рухався транспорт. Тому під час такого свята, зокрема парад поліції, весь транспорт був зупинений, і усі були прикуті увагою саме до цього параду. Звичайно, що такий парад супроводжував військовий оркестр, а потім різні змагання серед поліціянтів, а також можна сказати, що це були таким справжнім святом у місті Луцьку. Тут ми можемо побачити луцьку поліцію на конях. Сьогодні таких кадрів уже в Луцьку ви не побачите, тому що наша сучасна поліція їздить на автівках. Зверніть увагу на ці дві світлини. На одній ми можемо побачити воєводу Шоковського, який разом із колегами стоїть біля річки Стир. Стоїть він не випадково, він чекає катер, на якому може далі собі поїхати по справах. Адже знаємо, що у міжвоєнний період по річці Стир
курсував не один катер, а також більший водний транспорт, на якому не лише їздили люди, а й також перевозили різний вантаж. Без проблем можна було дістатися до містечка Рожище, а також, якщо говорити найдалі, то це до міста Пінська, яке сьогодні знаходиться на території Білорусі. Також на іншій світлині ми можемо побачити мешканців одного із сусідніх сіл міста Луцька. На жаль, не вказано, яке це село, але, можливо, навіть сьогодні це село знаходиться і в складі міста Луцька. Перед вами костел Петра і Павла. Святиня, яка щороку притягує тисячі туристів не лише з України, а й з сусідніх країн. Зверніть увагу, який вона мала вигляд. На перший погляд будівля майже не змінилась. Проте біля костелу знаходилась огорожа, якої сьогодні немає, вимурована кам'яна. Схожа також знаходилась біля костелу Святої Трійці на території театрального майдану в центрі міста Луцька. Отож, як бачимо, здається, на перший погляд нічого не змінилося, проте деякі деталі все ж таки відіграють важливу роль. На наступному фото ми з вами можемо розгледіти великий Луцький замок. Зверніть увагу на саму будівлю, веж і мурів. Вони мали дещо інший вигляд. В наших попередніх програмах ми вже зазначали про те, що основна реконструкція мурів та веж відбулася в 70-80-х роках ХХ століття. Проте у 30-х роках замок був пожежною частиною. І на одній із веж навіть був побудований будиночок, який допомагав пожежникам спостерігати за тим, чи немає ніде в Луцьку диму, чи не розпочалась пожежа. Тобто можна собі зробити висновок, що замок був своєрідним таким пунктом, з якого було дуже добре оглядати місцевість. Адже він знаходився на підвищенні, а ще в Луцьку не було так багато поверхівок, а також великих будівель та дерев. Тому панорами приглядалися досить чудово. Наостанок ми залишили дві світлини. На одній ми можемо побачити панораму міста Луцька. На перший погляд можна подумати, що це якесь європейське місто, але це наш Луцьк. Насправді панорама вражає. Вражає також і річка Стир, про що я говорила ще на початку нашої програми. На другому фото ми можемо побачити місцевих мешканців, які собі працюють на землі біля річки Стир, і їх сфотографував фотограф, який зробив цю добірку ретросвітлин. В наступних наших програмах ми будемо продовжувати вас знайомити із ретросвітлинами. Також хочу подякувати нашим глядачам, які активно надсилають дуже багато фото. Ми комплектуємо різні підбірки і в наступних програмах їх обов'язково продемонструємо. Це була рубрика «Ретро-Волинь». До наступних зустрічей! Спонсор показу – Рокитнівський скляний завод.